Добрый день. Я, Ирина, коротко скажу про идею самої марки. Що там зображено на ніві, можете побачити, перше, це кольорове рішення. Тобто червоно-чорні кольори нас супроводжують постійно. Наші люди вишивали такими кольорами вишиванки, рушники. Також цей кольор є кольором прапора, під яким проводились українські повстання, що також символізує боротьбу за незалежність. Також на зображенні марки ми помітити дві постаті людини – це мисливець і військовий. Це символи того, як люди об'єдналися про боротьбі проти єдиного ворога. Тобто і з протилежної сторони ви можете побачити танк, який палає. Це символом того, що наші люди хоробрі, незламні, і вони готові йти із вогнепальної зброї проти важкої техніки і захищати свій рідний край.